На сьогоднішню сесію Одеської міської ради комунальне підприємство було визначено оператором з платного паркування на нових локаціях нашого міста. Ці локації розташовані на вулиці Грецькій та на вулиці Буніна. Наразі комунальне підприємство буде здійснювати облаштування даних локацій, тобто буде нанесена розмітка та будуть встановлені відповідні дорожні знаки. Після того, як комплекс робіт буде виконаний, ми повідомимо детальніше про початок та дату відкриття та функціонування цих облаштованих майданчиків для платного паркування.